Ми тут півгодини, а тут неймовірно гарно. Чому так гарно? Аж сумка впала. І так, день третій ми починаємо. Зараз будемо йти снідати. І взагалі хотів поділитися з вами інформацією на рахунок борделю, яку я розказував вам в попередньому відео, мабуть, якщо це туди війде. Є он назва «Студія 2000», і он 5 будиночків, там, де є їхня вивіска. Вони якраз займаються бордельчиком. Прийшли ми в заклад, який називається «Стріт Бікер». «Стріт Бікер», так? Ну, ладно. І замовили всяких різних класних штук. Мені я вам зараз покажу. Тут ось є панкейки, боули ранкові. Також є вафлі, англійські сніданки, ну і різні сендвічі, салати, хто що полюбляє, а також напої. Значить, замовили ми спешл вафлі, якісь, не знаю, що там, а, яйця Хемінгуея, і ще Санька замовив теж якісь панкейки з лососем. Он так то все виглядає, і ми зараз це все спробуємо. Як тобі сніданок? Дуже смачно. Кава перфектна, без пінки, як я люблю. Я це теж працюю. Перфекто патронус? А тобі, Санюк, як? Сніданок. Бомбічний? Чи то бомбіт? Поняв. Все з'їли, бачите? А я не все з'їв, але мені теж було смачно. Зайшли ми в супермаркет подивитись на ціни. І що ми бачимо? Полуниця за євро. Ого, манго 4. Манго 4 євро. Ну, почищене, порізане, але в фразі одне євро. Одне євро – це, ну, по знижці коли? Ну, так два. Подивилися ми трохи на ціни в супермаркеті, і тетя при виході сказала: «Ей, пацан, відкривай рюкзака, будемо дивитися, що ти там, можливо, взяв». От, відкрив, а там нічого немає. Хлопець. З ним його хлопець. Смислові пісні які. Люди, люди, їх мільярди, хай хоч. Добрі, сильні, ситі, багаті, всі дуже гарні. Я молодець. Зайшли в Паулю трошки перекусити перед від'їздом в Брюгге. Помітили, що в Пауля різні ціни, якщо ти береш з собою якісь смаколики, коли ти їси в ресторані. Ціна приблизно в залежності від самого смаколика може бути різна ціна. Якщо ти береш ось таку фігню, як ми взяли, то різниця в 10 центів. А якщо ти береш якусь тарталетку, наприклад, то різниця вже в 40 центів. А то наш водій стоїть. Він тільки що всіх посадив, прийняв весь багаж і сказав: «Чуваки, я пішов». І все. Їхали ми в Брюгге вже. Фліксбасики висаджують всіх людей на центральному вокзалі. Інколи це залізничний, інколи ні. Ну, поки у нас у будь-яких випадках виходить залізничний. В цих випадках. Йдемо зараз в центр міста. Точніше, можливо, не в центр, а на поселенні. Привіт. Зараз йдемо, в мене таке якесь відчуття, що ми знову куди з'їхали з транспорту. Якесь таке натхнення душевне. Це нам сюди, готельчик. Там ще нове відкрилися. Ага, там тебе треба запитувати. Ось так приблизно виглядає наш номерок. Заплатили ми 169 євро на трьох за дві ночі. І по 2 євро рушники. Постіль входить, рушники не входять. Депозит за рушники 5 євро, але вони потім повернуть, коли ми повернемо рушники. 2 євро рушники, так. Да. Значить, на ресепшені нам дали ключик від номерку. Також вона дала нам дискаунт на бар на пивко, якщо тим, хто любить пивко, 1 євро дискаунт. Також там є happy hours, щасливі години з половини восьмої до половини дев'ятої, де вже є знижка на пиво, мінус 1 євро. А ці
як би сказати, такі ваучери можна лишити на потім. Також, якщо якась інформація на рахунок готелю самого готелю. І також вона намалювала нам карту, де розказала, де ми знаходимося, і куди сходить, де знаходиться кораблик, де перекусить поїсти гарно, і всяке в такому роді. Це сходи вниз, такі вінтажні сходи, і такі самі сходи нагору. Це виглядає туалет. І точно приблизним чином виглядає ванна. Дешева кабінка, точніше. Точно лакшері. Лакшері хостел. Я думала, тут будуть ці. Загальні? Перегородки, так. І я так думав, що будуть загальні, але, як бачимо, ось так от. І в них там є інформація, що на кожному поверсі знаходяться ці шавери, душові кабіни, а в, як це сказати, на цокольному поверсі знаходяться аж два шавери, аж два душові кабінки. Ось такий у нас вид з вікна. А також тут є бар, де можна відповідно продегустувати бельгійське пиво. Ми таки не присіли на барі, не скуштували. Ми тут півгодини, а тут неймовірно гарно. Дуже атмосферне місце. Тут прям дуже атмосферне. Якщо ви їдете в Бельгію, то обов'язково заїдьте в Брюгге. Тут прям класно. Булочка з магазинчиками. Бельгійські вафельки. Ціна на вафлі трошки дорожча взагалі. Ну, в Брюсселі 2 євро звичайна вафля, тут 2,50. І так само з наповнювачами. В Брюсселі там 3-4-5 євро, а тут от 3,50. За 9,50 Це Саньку треба. Трофей. Пачечки. Дорожка. А це тобі? А що там? Пульт. Джойстик. Джойстик. А це ось у дівчинки Олі. Ні, ось Олі. Новий XS2. Да. Айфончик, хочеш новий? За 4 євро. Апгрейдить. Кабілочка для подорожі. Такі гарні. Тут навіть продають повербенки, дивіться. За 22,5 євро. Гарні. Гарні. Тут все. I'm stuck on you. Магнітики. А все магнітики. Ого. Для еспресо? Русалка і каптен. Клас. Диви, яка карта прикольна. Ось цей рюкзак, я казав, антивандальний. 66 євро. Кружка для папіка, дивіться яка. Скільки коштує? 25 євро. 25 євро ціна. А все, як у Жерома кружка. Машуля, привіт. I'm the boss.
Як могло, кружка як могло. Це красотень. Вообще, вау. Забирай. Я тоже. Чо почем? 100 євро. Берем. Ну що, тобі подобається? Каже, тут мали бути очки такі, як у емоджі, з сердечком. Покривальця, тарілочки. Все для пікнічка. Термос міні. Це 105 євро. І по-культурному, ну в то ж время із горла. Для одного, да? Да, для одного. Нормально. Я тобі знайшов, що ти хотіла. Вообще. Санёк, ти подивись на це. А ще хочеш пасаран. Попроб, другий глаз, попроб. Отак, отак. Ми колись таки бачили в Лісабоні, колись, 2 роки назад. І більше ніде не могли його знайти. Сьогодні футбол грають друге з нашими. Піднімається, а там він приходить. Чого тут він сидів пив? Так, отут він і сидів. Во, той баришок. Залягли на дно в Брюгге. Це та башня, звідки, куди не захотів, як його назвали? Рой. Куди Рей не захотів підніматися. Всі знімають, якщо приїжджають в Брюгге, знімають про те, де були головні герої фільму. А ми не будемо на цьому хайпитися. Але он там сидів Рей з тою баришнею, їли щось там. Тут дуже гарно і дуже багато коників. Фотографія. Ось така черга людей, які хочуть потрапити на дах. Ну, як ви могли побачити, вхід на башню коштує 12 євро для дорослої людини, а тим, хто до 26 років – 10 євро. Знайшли в Брюгге заклад, в якого є мішленська зірка. Зайшли в супермаркет в Брюгге, і тут дуже багато пива. В порівнянні з тим попереднім, ось таке дуже класне. Блонд Грімберген. Або взяти можна і кушати. Зайшли в заклад, трошки перекусити, зголодніли. Пиво тут коштує 2,70, 3,90, різні ціни, тут 5 видів крафтових пив і дуже багато в бутилках. Замовили піцульку, будемо обідати. І ось так приблизно виглядає піца Маргарита і якась інша піца. Саньки травички нагрузили, він теж вирішив стати вегетаріанцем. Розігнався. А це замовили супер спайсі веганську піцу. В попередньому відео я говорив, що в Брюсселі дуже багато, в старому місті дуже багато вуличок, які хочеться знімати і показувати вам, то в Брюгге можна взагалі не виключити камеру, а от постійно ходити і знімати всі ці гарненькі вулички. Дали нам в хостелі таку карту. Ми йдемо отсюди кататися на кораблику, як катались головні герої фільму. Ми саме з тої локації йдемо кататися? Десь з тої, не знаю. Ну, ладно. Сказали, коштує 10 євро. Чому так гарно? Чому так гарно?
Я думаю, ні, там нема черги. Майже. Зараз будемо кататися на лодці. На лодці будемо кататися. Квиток? 10 євро. Отак от. В лодку влізло людей. Скільки? Люди 30. Я думала менше, вміщається. Але прикольно. Біля борту. Я вважала, що в Страсбурзі ідеальне місце. Прямо там дуже гарно було і такі в нас спогади про нього. Але це зроблено тут ідеальніше. Прям дуже-дуже класно. Декілька градацій ідеальності від Олі. Ще ідеальніше. Тобі сподобалось? Нема слів просто. Да. Просто їдеш і челюсть відвищує, да, ти просто побуваєш. Ці 10 євро коштували. Та ти що? Навіть не задумуватись. Да, їдьте і насолоджуйтесь цим часом. Ну так от. Улиця не ходить. Так, да, це так. Сашка, диви. Лодочка катається півгодини. І о 6-й останній рейс. Так гарно, я думала, що в мене сльози від щастя потечуть. Вас хочу. Це найвища будівля в Брюгге, її висота 150 метрів. Чому так гарно? Гарно. Аж сумка впала. Її називають Нотр-Дам де Брюгге. Нотр-Дам де Брюгге. Ти опять не знімав? Де Брюгге, де Брюгге, де Брюгге. Звичайний типовий брюжський дворик. У коробчик посеред Брюгге треба? А ну. Це що за карате? А що з тобою сталося?
сейфу-мастер. Поки ми з тобою ходили по ділам, хтось приніс бельгійського пива. Я думав амстердамського канабісу. Ну, ми ще там не були. Ну так, я ж теж думаю, що ми ще не в Амстердамі, наче. А сіфу вже не на волі. Пішли назад в хостел трошки одягтись, одягли штанішки, взяли ковтинку. Підемо зараз їсти шоколад, а поки зайшли на барчик, тут happy hours, щасливі години, мінус євро на кожне пиво, тому гріх не скористатися цим. Вафля плюс кава так само по знижці за 4 євро. Одна вафля 2 євро. Окремо, якщо брати. Ну, на вид вона краще, ніж ми останніх пару разів їли в Брюсселі. А ну, покажи мені тісто. Хороше. О, тісто тут не сире. Останній раз ми як їли в Брюсселі, то тісто було сире. У тебе було сире, у мене було отлично. Ну, на смак воно отлично, але тісто було сире. Було добре. Зараз вона дуже гаряча. Яка мілашна назва? А що там? Фредс. Санчо Панса, ти... А ти не лопнеш, діточка? Це все того, що я не обідав, не снідав, не вечеряв. І трісочки в роті. Тебе голодом морили? Дивіться, це навіть не Амстердам, скільки велосипедів тут на вулиці знаходиться. Сьогодні, коли ми каталися на катері, мужик розказував, що отакий приблизно будиночок на березі каналу продається за 1,5 мільйона євро. Тому якщо маєте багато інвестицій, можете вкластись і купити, зробити класний готель. Або купити 3 мільярда таких вафліків і їсти все життя їх. Тут, в принципі, що для вас важніше? Думайте. Ох, ти там ножичок був? Ти там ножичок був, чувак, а можна я візьму? Що робить з людиною пиво? Ку-ку! О, вона не помішала. Що робить з людини вафля? А не пиво. Бельгійська вафля робить з людини чудеса. Бойс, бойс, бойс. Та-та-та-та-та-та. Бойс, бойс, бойс. Хлопчики розважаються. Клас. Тут дуже гарно. Дуже-дуже. Єдиний правильний біотуалет знаходиться в Брюгі. Ось тут він дійсно відповідає всім нормам. І що там? Там взагалі, ти коли водичка попадає на туди у відділ, вона відкривається так і спадає туди всередину. Немає відкритого цього отвору, де ти все це діло бачиш. Коротше, як в Інтерсіті, да? Ну, ні, там ні? В Інтерсіті він біо, ти нажимаєш, воно все смактується. Вакуум, а тут воно автоматично під вагою спускає клапанок такий, який дергається і закриває. Ну і ножкою качаєш собі, щоб потім ручки помити. Понятно. І не воняє. Сила в сахарі. Сахар спасає такий говняний кофе. Сила в Брюгге. Залягли на дно в Брюгі. І як залягли? Ну поки ще ходимо, скоро заляжемо. Ще пару часу виляжемо. Так виглядає нічний Брюгге.